Вадиму Довганюку 28 років. 15 з них чоловік займається пауерліфтингом. Згадує, силовий вид спорту обрав для себе випадково. Взагалі планував просто так для себе чуть підкачатись, але тренер Олександр Іванович Антонов, заслужений тренер України, тоді ми почали присідати, жим лежачи, робити ці основні вправи з пауерліфтингу. І буквально через рік я вже виконав кандидата в майстри спорту. І так далі. Зацепилось і почали далі тренуватись, на наступний рік майстра спорту виконав. І якби пішло-поїхало. І в 2004 році вже перший раз виграв чемпіонат світу серед юнаків. Головну ставку у силовому триборстві спортсмен завжди робив на жим лежачи. Пояснення просте – найкраще вдається саме ця вправа. Утім, щоб досягти результату, слід працювати над собою, особливо напередодні змагань. Перед змаганнями просто починаються більш інтенсивні тренування, і тренуємося ми вже не один, а два рази на день, кожного дня, крім неділі. І морально сам найбільш треба бути готовим до ваги, яку ти будеш піднімати. І так ми стараємося цю вагу піднімати на тренуваннях. На чемпіонаті Європи Вадиму довелося мірятися силою з 11 титулованими пауерліфтерами. Утім, такою конкуренцією подолянина не налякати. На чемпіонаті світу Вадим обійшов більше 20 важкоатлетів, ще й встановив рекорд. Був чемпіонат світу в Швеції, ми перемогли, встановили світовий рекорд 335,5. І ці змагання в Чехії ми також перемогли, але з меншим результатом, не треба було стільки намжати. Звання чемпіона Європи у вазі до 105 кілограмів Вадиму Довганюку приніс жим у 327,5 кілограмів. Розраховували на перемогу, ми так настроювали себе на перемогу. І враження всі самі як найкращі. Змагання гарно проведено, все. Я в Чехії вже третій раз виступав, я там вигравав чемпіонат Європи з пауерліфтингу і чемпіонат світу з пауерліфтингу. Такий фортове місто для мене і країна. Попереду на спортсмена чекає чемпіонат світу з триборства, який запланований на осінь.